Не руйнуй себе, не зрадь мрію, обери життя. Такі гасла прикрашають кращі роботи учасників обласного конкурсу соціальної реклами. Учні зі всієї Дніпропетровщини створили сотні плакатів, фотомотиваторів та відеороликів. Натхненне конкурсу координаційна рада з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх та її очільник Михайло Кошляк. Де експонуватимуться творчі роботи та що чекає на переможців, дізнавайтесь з наступного сюжету. Сформувати активну громадянську позицію та цінності здорового способу життя у молоді. Це ставили за мету організатори обласного конкурсу «Обери життя». А ще подивитися на проблему наркоманії, алкоголізму та тютюнопаління під іншим кутом – очима дітей. Коли це йде від дітей, воно бере за серце на самом деле. І це не те, що нав'язано їм. Вони бачать цю проблему ізнутрі, її показують. Ось цей конкурс, він призван к чому? Призван просто показати величину этой проблемы, да, и взять, ну, как бы за сердце. Я видела работы детей, да, как они, те, кто видят, они варятся в этой среде. На конкурс творчі роботи надходили з різних куточків регіону. Найбільше – з Криворізького та Павлоградського районів. Це поробки учнів шкіл та позашкілля, а також студентів ПТУ і коледжів Дніпропетровської області. Було три такі номінації. Перша номінація стосувалася відео, друга номінація була присвячена фотографії, фотографії-мотиватору, і третя номінація – це постер. Ми отримали на конкурс близько 400 робіт з усієї області. У фінал вийшли трохи менше 60 авторів. З них і визначать переможців. У кожній номінації по три призери. Для них організатори підготували цінні подарунки – планшети, екшн-камери, квадрокоптер. Ці чемпіони будуть розміщені на бордах Дніпропетровської області. Це пропаганда здорового образу життя. І для нас було дуже важливо узнати сознання дітей, як готові до цього екстремальному навалу цього кошмару. Так що діти думають по поводу наркотиків? З 1 лютого роботи обласного конкурсу «Обери життя» розмістять в історичному музеї імені Яворницького. Там визначать іще одного переможця – глядацьких симпатій. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».